Це один з п'яти будинків, що були пошкоджені внаслідок російського обстрілу 17 грудня. По цьому подвір'ю було пряме влучання. Під чорною плівкою металевий таз, поруч сині капці. На цьому місці загинула господарка будинку. Російський боєприпас влучив прямо у лазню. На той момент жінка була всередині будівлі. Оце місто, уламки розбите, все, там вона й була. 69, да, років, звали її Наталя Івановна, це був наш географ, в школі ще обучала мене вона. Володимир Вербенко – сусід загиблої. Його будинок також пошкодило уламками. Чоловік говорить, після обстрілу відразу побіг до сусідів, аби допомогти. Але жінка була вже мертвою. Дуже швидко відбувалося все. Бистренько і добігли тільки сюди. Про ховання не думаєш, а думаєш, що робиться в сусідів, якось треба спасати, допомагати. В кількох метрах від зруйнованої будівлі – собача будка. Пес, говорить сусід, залишився живим. А от жінці, додає, не пощастило. Загибла Наталя Середа працювала в місцевій школі. Вийшла на пенсію 9 років тому, згадує заступник голови Краснопільської громади Василь Лавриненко. Вона була одною із красивих вчителів Краснопільської середньої школи номер 2. Вона була вчителькою, яка вміла навчити і донести дітям все те, що вона знає. Обстріл селища стався 17 грудня після обід. По будинках стріляли зі ствольної артилерії з боку російської реп'яховки, розповів Василь Лавриненко. Зривна хвиля вийшла між погрібом і господарською будівлею. Поруч он ставок, який у нас є, осколки вилітали аж на ставок. Окрім цієї оселі, уламками пошкодили ще 4 будинки, також 2 автівки. Одну з них забрав евакуатор, розповіла місцева мешканка Ольга. В інші ділиться жінка. Приїхала вона сама. В початку 12-го ми оцією машиною під'їхали сюди. Це машина моєго сусіда, він просто мене по путі забрав і підвіз. І буквально за кілька 10 хвилин машини були розбиті. За словами Василя Лавриненка, Краснопільську громаду обстрілюють майже щодня. Востаннє по одному з сіл на кордоні російські військові стріляли зранку 18 грудня. Діана Крахматова, Андрій Кримченков і Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.